У Житомирі відбувся чемпіонат Житомирської області з кікбоксингу ВАКО під назвою «Северин Наливайко», приурочений до 30-ї річниці Незалежності України. Сьогодні бої проходять під гаслом «У свободі – наша сутність». Таким чином серед молоді популяризують не лише здоровий спосіб життя, а й патріотично виховують бійців. Рівнянсь на прапор Струнко! Кожен турнір приурочують до історичних подій, які вплинули на формування українсько-національного характеру. За приклад, для дітей беруть видатних постатей. Сьогодні це Северин Наливайко. Головний тренер каже, дітям така тематика подобається. Вони вважають себе спадкоємцями цих людей і теж вважають себе козаками і гайдамаками. Зараз це Северин Наливайко для них такий зразок мужньої, сміливої, рішучої людини, наполегливої досягнення мети. Сьогодні у чемпіонаті бере участь 125 бійців з Бердичева, Радомишля, Корстеня та Житомира. Цей чемпіонат відбірковий. Ми традиційно проводимо щорічно такі змагання з метою відбору збірної команди для участі у всеукраїнських змаганнях. І ось перший бій. Відразу по завершенню бою переможців нагороджують почесними грамотами та медалями. Явною перевагою перемогу отримує Євгеній Савчук, місто Житомир. Переможець каже, тренується вже 3 роки. За цей час брав участь у 4 змаганнях і завжди перемагає, адже має свої фішки. Сьогодні суперника відправив у технічний нокаут. Я швидко роблю напад, все, я виграю постійно. Пішов на цей спорт, щоб захищатися, але мені вже хочеться на міжнародні змагання піти. Своїми секретами перемоги діляться й інші бійці. Кажуть, безумовно дотримуються порад тренера. Складно, але треба старатися працювати над собою. Тактика – розкатати на лоукіки, як казав мій тренер. Я старався. Сьогодні змагання відбуваються у розділі К1, тобто майже усі прийоми спортсменам дозволені. Забороняється тільки бити ліктями, забороняється бити, і 2 рази підряд коліном забороняється бити. Серед суддівського складу Артем Мельник, усім відомий як Алабай. 2 тижні тому спортсмен повернувся з міжнародного турніру з Узбекистану. Цього разу противниками Алабая були 2 представника з Казахстану. Перший призер світу 86 кілограм, а другий переможець його на чемпіонаті Казахстану. Тому дуже гарні супротивники. Цього разу здобув срібну нагороду, але не засмучується. Каже, ці змагання дали найцінніше – досвід. Наразі на спортсмена чекає відпочинок. Далі – виснажливі тренування з урахуванням минулих помилок та підготовка до Кубка світу в Угорщині, що відбудеться у вересні, та чемпіонату світу у жовтні. Завжди є якісь певні технічні недопрацювання, тактичні і фізичні. Тому зараз над цими 3 питаннями ми будемо завжди працювати. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.